Повномасштабна агресія поставила нові виклики перед українською армією та суспільством. Одним із пріоритетних напрямків є забезпечення швидкого і якісного ремонту військової техніки в польових умовах. Відсутність доступу до спеціалізованого устаткування, інструментів та запасних частин часто призводить до втрат часу, а в деяких випадках до необхідності евакуації транспортних засобів за десятки, а то й сотні кілометрів для ремонту на повноцінній станції технічного обслуговування. Іншою проблемою є велика різноманітність транспортних засобів – від цивільних позашляховиків до бронетехніки різних модифікацій та країн походження. Все це негативно впливає на терміни та якість ремонту техніки, що є недопустимим в умовах війни. Низка українських підприємств об'єднали свій досвід, щоб створити універсальне рішення, а саме – «Мілікемп». Мобільний комплекс, створений за модульним принципом та призначений для ремонту і обслуговування військової техніки. «Мілікемп» дозволяє швидко розгортатися в потрібній локації, проводити поточний ремонт і якісно обслуговувати будь-який автотранспорт чи легку бронетехніку та оперативно змінювати місце розташування. У склад комплексу входять контейнеровоз з краном-маніпулятором на базі вантажного автомобілю підвищеної прохідності 6х6, що дозволяє проводити роботи з демонтажу двигунів та інших важких вузлів та агрегатів. Двовісний причіп з дизель-генераторною установкою, яка забезпечує автономність комплексу. 4 модулі контейнерного типу з видвижними боковими відділами та гідравлічними аутрігерами, які дозволяють здійснювати монтаж і демонтаж модулів на вантажну платформу без залучення вантажу підйомного устаткування. Водозахисне тентове покриття, яке встановлюється між модулями та дозволяє створити ремонтну зону, захищену від опадів. Широкий спектр устаткування та інструментів для ремонту транспортної та військової техніки. Модулі діляться за призначенням. Так, модуль шиномонтажних робіт має необхідне устаткування для ремонту і монтажу шин різних розмірів та призначення, в тому числі ран-флет-шин для МРАП, а також домкрати різних типів, компресор, пускозарядну станцію та маслостанцію, модуль з токарним, фрезерувальним, сверлильним та іншими станками різного призначення. Модуль майстерня оснащена слюсарними верстатами, необхідним ручним та електроінструментом, плазмовим різаком, зварювальним апаратом та устаткуванням для фарбувальних робіт. Житловий модуль із спальним відділом та простором для організації прийому їжі. Кожен з модулів оснащений світлодіодним освітленням, кондиціонером, електричним конвектором, системою пожежної сигналізації та вогнегасником. Також мобільний комплекс «Мілікемп» у разі оснащення відповідним устаткуванням має потенціал використання в інших сферах військового застосування, а також в галузі медицини, харчування, обігріву чи мобільного проживання. Залишилися питання? Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися, як «Мілікемп» може закрити вашу потребу. «Мілікемп» – мобільність, модульність, універсальність.